Привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо читати для вас книжку, яка називається «Я і світ довкола мене». В попередній серії ми зупинились на тому, що ви прочитали статтю, яка називається «Лімфатична система і хвороби». Ну, сьогодні нас чекає стаття, яка називається «Як росте дитина». Ну що, поїхали. 3 місяці немовля самостійно тримає голівку. Воно може з цікавістю спостерігати за світом, у якому живе. У перші роки життя дитина вчиться ходити, розмовляти, бігати, грати, читати. І хоча у всіх дітей різні здібності, втім можна вирізнити декілька етапів, характерних для росту і розвитку всіх дітей. 6 місяців. У роті з'являється перший молочний зуб. 7 місяців. Дитина вміє сидіти і тримати в руках предмети. Зазвичай вона тягне їх до рота. І, до речі, ще, я у вас хочу таке питання вам. От дивіться. От субота 14 зараз. А вчора це було, бо я трохи забувся, бо вчора була Біблія. Я повинен вже питання вам був задати. Оце таке от питання, чи ви вірите у всякі п'ятниці 13, або пишіть цифру 1 або слово «да». Якщо ви вірите в п'ятниці 13 або всякі інші дні, або пишіть цифру 2 або слово «ні», якщо ви не вірите в всякі п'ятниці 13 або інші дні. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більш голосів. Ну що, поїхали. 10 місяців малюк починає вимовляти перші слова. І, до речі, ще я вам хочу таки сказати, що от ми в попередній серії для вас питаннячку задавали, чи збирати всі монетки. І мама написала, якщо рівень дуже складний, то й монетки не всі можна збирати. Так, ну що, поїхали. 1,5 року. Дитина впевно стоїть на ніжках, вільно тримає рівновагу і вміє ходити, говорить дедалі більше слів, кличе маму і тата. І от знов таке питання. Бо я от збираю от такі от льорки, такі карточки. От. І от чи ви збираєте льошки от такі? Пишіть цифру 3, якщо збираєте. Або пишіть, чи ви щось колекціонуєте. Пишіть цифру 3, якщо колекціонуєте. Або пишіть цифру 4, якщо не колекціонуєте. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більш голосів. Ну що, поїхали. 2 роки. Діти починають проситися на горщик, уміють бігати, малювати олівцем коло. У цей час словниковий запас збагачується. Дитина може умовляти не тільки окремі слова, але й цілі фрази. 5 років. Дитина вільно і впевнено рухається, бігає, стрибає, миє руки, одягається, катається на циклюсному велосипеді і розрізняє кольори. 6 років. На час
Настав час іти до школи. Дитина вчиться читати, писати, вміє кататися на велосипеді і плавати. І от все, ми прочитали статтю, яка називається «Як росте дитина». В наступній серії нас чекає фінальна стаття цього розділу, яка називається «Перша медична допомога». Це ми вже будемо читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!